Вітаємо! Сьогодні на ювілейному форумі аграрних інновацій «Нове зернятко-2026» ми представляємо сучасні технології Тривітан Полікомплекс для ефективного рослинництва. Тривітан Полікомплекс успішно застосовується в виробничих умовах та підтверджує свою результативність на практиці. Запрошуємо ознайомитися з технологією та з нашими результатами. Сьогодні на стенді Тривітан відбулися десятки зустрічей з аграріями. В живому режимі обговорювали продукцію Тривітан, її практичне застосування. А також проводили розіграш нашої продукції серед учасників у цій лотереї. До зустрічі на аграрних подіях у господарствах та нових проєктах.